«Тисяча і одна троянда щодня у продажу» – таке гасло садового центру НАТУ «Флора». Троянди різного кольору та розміру – від 40 сантиметрів до 1,80 метра з усіх куточків світу. І не тільки. У селі Минай біля Ужгорода справжній квітковий рай. Тут понад 200 видів і сортів квітів. Асортимент зрізаних квітів у нас дуже великий. Ми продаємо все від троянди до самого декоративного кущика, який ставиться в букети на сьогоднішній день і композиції. Ну, а також кімнатні різні квіти, теж все, що пропонує нам сьогоднішній ринок. Понад 30 років родина Ценклер на квітковому ринку. Починали у 1988 році зі скляної теплиці площею 175 квадратних метрів. А зараз це господарство у селі Минай біля Ужгорода з сучасним тепличним комплексом, побудованим за голландською технологією. Оптовий склад, роздрібний магазин, розсадник на 6 гектарів і співпраця з клієнтами не тільки Закарпаття, а усієї України. У нас індивідуальний підхід, можна сказати, до кожного нашого клієнта, який в нас купує гуртом квіти, а також квіти, які купуються в роздріб. З самого початку нашої діяльності ми завели таку знижку на зрізані квіти. Якщо бере людина більше 25 штук, то ми даємо 30% знижки. Екзотичні квіти, живі та штучні, горщики, підставки, таблички, коробки, обгортки, інші супутні товари. Тут все необхідне для флористів та ландшафтних дизайнерів. Навіть сертифіковані курси для бажаючих. А також букети, композиції і подарунки на всі смаки та вміст гаманця. Основна наша діяльність на сьогоднішній день – це гуртова торгівля зрізаними квітами та роздрібна торгівля, а також вирощування кімнатних та балконних квітів і декоративних дерев, яких ми маємо у розсаднику. Індивідуальне замовлення, доставка, лояльна система знижок, акції щодня та постійне оновлення асортименту пропонує квіткова крамничка НАТУ «Флора». Одним словом, все для клієнтів – як оптом, так і у роздріб, а до 8 березня та інших свят цікаві пропозиції.